батальйон, штурм Одеса, Івано-Франковськ, Львів, Чернігів, Харків і команда ГУНП. В результаті запеклої боротьби у нас пройшло наступне підведення ітогу. Значить, штурм є у нас представитель? Немає. Передадим представителю команди «Шторм», учасник турніра. Чернігів теж учасник. За Чернігів є? Немає. Представитель команди «Івано-Франковськ», капітан. Богдан, Богдан. Будь ласка, за занято четверте місце. Давайте оплески, поздравляю. Представитель команди «Харків» за занятое третье место, капитан. УВД Донецкой области, команда победитель, показавшаяся волю и мастерство, команда «Львів». Охранять за публичный порядок, ну и заниматься спортом. Комплектуем, еще месяц у нас, да, есть. Давайте продумайте, можно по рейхболу, можно по волейболу, пляжному и другие. Давайте, всем спасибо. Все, занимаемся по плаванию.